На давно у вас, да? Родинка, ну как сравнение родинка, но вот это у меня с пятницы. Ірина Ковальова з родимкою над верхньою губою з дитинства. На днях випадково зачепила її гілкою дерева. Прийшла на прийом до онкохірурга, аби перевірити її стан. Лікар Леонід Ярошевський обстеження родимки проводить за допомогою нового обладнання – цифрового дерматоскопа. Зачепила і вийшло, опухла верхня губа. Ну, таке нагноєння було невеличке. Це сталося в п'ятницю. Я тільки сьогодні зрозуміла, що потрібно на прийом. Думала, пройде, тому що здорова людина. Цифровий дерматоскоп зі штучним інтелектом придбали в травні 2020 року. Це обладнання направляє пучок світла на шкіру і таким чином лікар може бачити найглибші шари родимок та інших новоутворень. Сама програма дає мені інформацію о степені ризику образування. Вистраюється кривая. Графік. По десятибальній системі 6,5. Система зберігає дані пацієнта. Онкохірург Леонід Ярошевський говорить, що це дозволяє в динаміці через певний термін відслідковувати стан новоутворень на шкірі. Протягом дня лікар обстежує за допомогою дерматоскопу до 50 пацієнтів. Зараз мені рідше доводиться брати біопсію для того, щоб поставити діагноз. Тобто я бачу оком більше те, чого раніше я не бачив. І доводилося хірургічним шляхом ставити діагноз. Дермоскоп дозволяє нам приймати рішення стосовно пігментних і непігментних новоутворень. Також ми можемо диференціювати лімфоми шкіри, що рідко можна визначити візуально, ґрунтуючись лише на досвіді. Але сьогодні ми йдемо вперед, і завдяки цій апаратурі якість діагностики покращується. Комплекс, який включає в себе фіброгастроскоп та колоноскоп – останнє придбання онколікарні. З'явився у лікарні в липні цього року. Преимущество именно этого комплекса в том, что, во-первых, это видео с очень большим качеством, с Full HD изображением, которое может процедуре может присутствовать и наблюдать за этим не только эндоскопист, но и врач-хирург, и может быть какой-то консилиум, который проведен совместно. Виконуючий обов'язки директора комунального некомерційного підприємства «Миколаївський обласний центр онкології» Максим Безносенко говорить, що перші пацієнти проходили обстеження вже через 2 дні після встановлення комплексу. Зручність і в тому, що хірург може зробити знімки або записати відеопроцедури для пацієнта. Ці дані можна використовувати в інших лікарнях, щоб не проходити обстеження повторно. Це обладнання дозволяє знаходити онкологические заболевания и предопухолевую патологию желудка и толстого кишечника на самых ранних стадиях. Стійка для проведення малоінвазивних лапароскопічних оперативних втручань була придбана в 2019 році. В цьому році за її допомогою були виконані операції, яких до цього не робили в Миколаївській області. Це ми виконали 2 нефректомії, 3 гемиколектомії, це частина товстої кишки, половина сигмовидну кишку та гінекологія. Такі операції, як пангістеректомія, виконуються вже майже на потоці. Не робиться класичний розтин і робиться всього лише 3-4 проколи, в які вставляються спеціальні камери і маніпулятори, і це дає дуже малу травму. Наприклад, гінекологічні хворі після операції виписуються на 2-й день після виконання таких операцій. Якщо порівняти з класичним доступом, то вони виписувались на 5-7 день. Нове обладнання було придбане по обласній програмі розвитку та підтримки закладів охорони здоров'я обласної комунальної власності Миколаївської обласної ради на загальну суму понад 6 мільйонів гривень. Тетяна Макушева, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.